Сечова система перш за все поділяється на органи, які утворюються, чи які її будуть виводити. Якщо говорити спочатку про хвороби нирок є причиною біля 1 мільйону смертей щорічно. Щорічно захворювання нирок і загалом сечовидних шляхів це 12-те місце серед причин смертності. Ну, взагалом це 1,4% від всіх смертей у світі, і 17-те місце, підкреслюю, 17-те місце серед причин інвалідності. Нирки, ви пам'ятаєте, є органом, який визначає постійність позаклітинної рідини організму і регулює склад середовища, яке оточує клітини. Вони запобігають змінам внутрішнього середовища і забезпечують підтримку таких основних параметрів гомеостазу. Це ізоволемія, постійність об'єму крові, ізотонія, постійність осмотичного тиску, ізоіонія, постійність іонного складу і ізогідрія, постійність концентрації водневих іонів. В свою чергу є ряд функцій нирок. Основна функція – це екскреторна або видільна. Вона досягається тим, що є фільтрація плазми клубочками. Тут йде пасивно, без затрати енергії. Селективна абсорбція канальцем матеріалів, необхідних для підтримання внутрішнього середовища, це енергозалежний процес. Секреція іонів водню і продукція амонію, енергозалежний процес. Ну і крім того, ендокрина визначається синтезом реніну, еритропоетину і простагландинів. Тобто, якщо говорити про ендокринну систему загалом, то туди відносяться і нирки, тому що нирки мають ендокринну функцію також. Щодо метаболічної, це перетворення та синтез речовин, які необхідні для правильної роботи і функціонування організму, і регуляція кислотно-лужного балансу, осморегулююча участь у кровотворенні, тобто нирка відноситься до органів, які беруть активну участь у кровотворенні також. Щодо екскреторної або так званої видільної, це основна функція, відповідно, виділення з організму води, кінцевих продуктів, відповідно, метаболізму, чужорідних та токсичних для організму речовин, в тому числі медикаментів. Гомеостатична підтримка головних параметрів гомеостазу, це водно-сольового обміну, кислотно-основної рівноваги. В свою чергу, інкреторна – це синтез ферментів і біологічно активних речовин, основні з яких ренін і депресорні простагландини, вони беруть участь у регуляції артеріального тиску, еритропоетин і інгібітор еритропоезу, необхідні для повноцінного кровотворення, і гормонально активна форма вітаміну D3 – це регуляція фосфорно-кальцієвого обміну. Щодо причин патології нирок, за рівнем є певна класифікація, їх декілька. Перша – це за рівнем дії причини, це преренальні, ренальні і постреональні. Преренальні, відповідно, ендокринопатії, нервово-психічні фактори і розлади кровообігу, ренальні, інфекційні та неінфекційного походження, місцеві розлади ренальної перфузії. І третє – це постренальні порушення відтоку самої сечі, тобто обтурація або стискання сечових шляхів пухлинами та напрямками та каменями. Внаслідок цього збільшується внутрішньо-нирковий тиск. Якщо говорити за походженням причини патології нирок – це первинні та вторинні. Первинні – це генні мутації і порушення морфогенезу нирок. Вторинні – це набуті хвороби, це найчастіша причина. За природою – біологічні, фізичні, хімічні. Знову ж таки, основною характеристикою нефрон – це структурно-функціональна одиниця нирки. Кожна нирка має більше 1 мільйона нефронів. Основні складові частини нефрона – це клубочок, проксимальний каналець, петля Гендла, дистальний каналець. Ну і як нефрон – це основна структурно-функціональна одиниця нирка, є нирковий тільце, система канальців, ви пам'ятаєте, є проксимальний, петля Гендла, дистальний каналець, збірна трубочка. Саме в цих структурах відбуваються основні процеси, що забезпечують сечоутворення. Це клубочкова фільтрація, канальцева реабсорбція і канальцева секреція.
Ну і якщо говорити про основні такі моменти, що виникає, це перш за все гіпостенорія виникає при зниженні, зменшенні здатності нейроконцентруватися, чи ізостенорія, повна втрата нирками здатності концентрувати і розводити сечі. Протеїнорія – це виділення білка сечі, гематорія, поява еритроцитів у сечі, тобто, образно кажучи, кров в сечі, так? Гемоглобінурія, поява гемоглобіну в сечі внаслідок патологічного внутрішньосудинного гемолізу. Лейкоциторія – це поява в сечі лейкоцитів, понад 5 у полі зору мікроскопу. Щодо циліндрурії – це поява в сечі особливих утворень, названих виходячи з їхньої форми циліндрами. Бактеріурія – наявність сечі бактерій. Глюкозорія – наявність сечі відповідно цукру. Олігоурія – це зменшення добового діурезу нижче норми. Анурія – повна відсутність сечовиділення, тобто діурезу. І поліурія – це збільшення добового діурезу понад верхню межу норми. В залежності від механізмів розвитку розділяють види такі поліурії – це водний діурез, астматичний діурез або салурез і гіпертензивний діурез. Кількісні і якісні зміни сечі при ураженні нирок, вони характеризуються тим, що для кількісних змін це оліго і анурія, поліурія, гіпо і ізостенурія. Якісні зміни це протеїнурія, гематурія, циліндурія і лейкоцитурія або піурія. В свою чергу, порушення фільтрації це тут важливий процес клубочкової фільтрації, проштовхування води і дрібних молекул через так зване сито під дією артеріального тиску у виносному капілярі. В свою чергу, цей пасивний процес залежить лише від гідростатичного, а точніше, від фільтраційного тиску, який витісняє рідку частину крові із кров'яного капіляра в проспід канальця. Фільтрація в клубочках може зменшуватись або збільшуватись. Це такий основний меседж, який ви також повинні запам'ятати. Щодо причин зменшення фільтрації, це перше зниження гідростатичного тиску в капілярах клубочків, загальне зниження артеріального тиску нижче 80 мм ртутного стовпчика, серцева недостатність, шок, колапс, гіповолемія, відповідно. З приводу звуження приносних артеріол під впливом симпатичних нервів, катехоламінів, наднирковий залоз. Це артеріальна гіпертензія і біль, і органічні ураження аорти та ниркових артерій, коартація аорти, стенозуючий атеросклероз аорти, артеріосклероз при гіпертонічній хворобі, ну, а також це тромбоз і емболія ниркових артерії. В свою чергу важливим моментом є збільшення онкотичного тиску плазми, це зневоднення, переливання великих об'ємів білкових кровозамінників за показаннями. Далі, щодо причин зменшення фільтрації, це збільшення внутрішнього ниркового тиску, це вище 20 мм ртутного стовпчика, закриття канальців циліндрами або сечовивідних шляхів камінцями, порушення клубочкового фільтра, зменшення маси функціонуючих клітин, клубочків. Норма – це 2 мільйона, площа 1,5 метрів кубічних. В свою чергу, зменшення кількості діаметра пор, норма 5 нанометрів, потовщення клубочкової мембрани і аутолеричне ураження глікопротеїдних компонентів базальної мембрани. Щодо появи обмеження фільтрації. Ну, перше таке поняття, яке варто запам'ятати, це азотемія, нагромадження в крові продуктів азотистого обміну і підвищення залишкового азоту крові. Азотемія обумовлена головним чином сечовиною, сечовою кислотою, креатинином, індолом, частково амінокислотами. Норма залишкового азоту це 14-35 мм на літр. І при порушенні функції клубочків цей показник може зрости у 10 разів. Щодо ренального азотемічного ацидозу, внаслідок затримки в організмі фосфатів, сульфатів і органічних кислот, аніони
цих речовин витісняють бікарбонати в позаклітинній рідині і зменшують лужний резерв крові з 20-30 мм до 13-18. Ну, відповідно, азотимія може бути преренальна, постренальна і сама ренальна. Ось таку характеристику вже сьогодні зустрічали. Причини збільшення фільтрації, підвищення кров'яного тиску, це надмірне споживання води, розмотування набріків, які характерні, відповідно, зниження онкотичного тиску плазми, це при гепатитах, цирозах, внаслідок браку альбумінів, прояви підвищеної проникності, це вже протеінурія, виведення сечею плазмових білків понад фізіологічні межі, це 30-80 мг на добу. В свою чергу, поява сечі білкових фракцій з молекулярною масою понад 70 тисяч. Щодо гематурії, вихід еритроцитів у просвіт ниркових канальців і поява їх у сечі. Еритроцити часто бувають виложені внаслідок гемолізу у вигляді тіней. Ось така ниркова клубочкова гематурія розглядається як один із провідних симптомів гострого і хронічного гломерулонефриту. В основі цих захворювань лежить ураження базальної мембрани клубочків. Щодо порушення реабсорбції, загалом 99% ультрафільтрату піддається зворотньому всмоктуванню переважно в проксимальних канальцях, які складають основну масу кіркової речовини нирки. Якщо говорити про те, що в проксимальних канальцях майже повністю піддаються реабсорбції білків, глюкози, амінокислоти і електроліти, такі як натрій, калій, бікарбонат, фосфат і вода. Процес вимагає значної затрати енергії. Ну і за добу клубочками фільтрується 173 грами глюкози. В свою чергу виділяється сечею не більше 1 граму. Надзвичайно висока ефективність реабсорбції амінокислот, води, натрію. Щодо порушення функцій канальців, їх називають тубулярною недостатністю, вона може бути спадковою або набутою. Порушення реабсорбції натрію і води, перше, це збільшення реабсорбції спостерігається в таких випадках, як гіперальдостеронізм і олігорична стадія гострої ниркової недостатності. В строму нирок через проксимальні канальці пасивно дифундує вода. Ну, відповідно, внаслідок впливу, в тому числі альдостерону, ангіотензину першого, другого, проходять такі процеси, як підвищення реабсорбції натрію і екскреції калію в канальцях нирках, затримка рідини, стимуляція задньої частки гіпофіза, звуження артеріол, підвищення симпатичної активності, внаслідок цього гіпертензія. Основні причини зменшення реабсорбції натрію води – це гіпоальдостеронізм, нецукровий діабет, пригнічення метаболізму канальцевого епітелію деякими отрутами, збільшення в клубочковому фільтраті осмотично активних речовин, внаслідок чого виникає так званий осмотичний діурез, наприклад, при цукровому діабеті, дистрофічні запальні зміни канальцевого епітелію, канальці втрачають здатність до концентрації і розведення сечі. От. Ну, якщо сечі густина тримається на рівні 1,1, це ізостенорія. Порушення реабсорбції білків проявляється у вигляді тубулярної протеінурії. Причини – це отруєння кадмієм, гіпоксія, опіки, септицемія, ну, інші пошкоджуючі впливи. Відповідно, щодо порушення реабсорбції глюкози, вона проявляється глюкозурією. Це добова норма втрати глюкози сечею до 1 грама і виділяє два види. Ниркова глюкозурія або ренальна, так, виникає на фоні нормального місту глюкози в крові або як домінантна спадкова аномалія, або внаслідок набутого зниження активності цих ферментів при хронічних отруєннях сполучками свинцю, ртуті, урану. І позаниркова глюкозурія виникає на фоні гіперглікемії, яка перевищує нирковий поріг, це до 10 мм на літр.
Відповідно, найчастіше це спостерігається при цукровому діабеті. Порушення реабсорбції неорганічного фосфату і кальцію. Такі порушення носять спадковий характер переважно, тому виділяють відповідно такі синдроми, як спадковий фосфатний нервовий діабет з відповідними проявами, далі спадкова остеодистрофія з відповідними ознаками, це гіпокальцемія, гіперфосфатемія, резистентність канальців до парадгормону через брак відповідних рецепторів. Щодо порушень відповідно реабсорція амінокислот спричиняють аміноцидурі, виділення сечія вільних амінокислот в нормі 1,1 грама за добу, і аміноацидурія буває ренального походження. В свою чергу комбіновані тубулопатії, про них спостерігаються поєднані порушення реабсорбції двох і більше компонентів ультрафільтрату. Найбільш відомим прикладом порушень такого типу є синдром Фанконі, ну або ще його називають синдромом Детоні, Дебре Фанконі. Відповідно, розглядають як велику канальцеву дисфункцію, що характеризується порушенням реабсорбції більшості речовин і іонів, аміноацидорією, глюкозорією, гіперфосфаторією і системними метаболічними змінами. Синдром Фанконі включає множинні дефекти реабсорбції в проксимальних нервових канальцях, що веде до глюкозорії. В свою чергу, в основі цього лежить генералізоване порушення функції нервових канальців. Він включає глюкозорію, аміноацидорію, фосфаторію, протеїнорію, ну, також рахіт резистентний до вітаміну D. Порушення секреції, прояви. Канальцевий ацидоз, гіперурикемія. Ось різні розлади ниркових функцій можуть закінчитися їх недостатності, яка буває гострою і хронічною. Ну, відповідно, порушення клубочкової фільтрації, фактори, які визначають швидкість клубочкової фільтрації, гідростатичний тиск в капілярах клубочків, онкостатичний тиск крові, внутрішньонервковий тиск, стан клубочкового фільтра, відповідно, ну і будова фільтра, відповідно, ви пам'ятаєте, є подоцити, базальна мембрана, деталіоцити. Ну, наслідки зниження клубочкової фільтрації – це азотомія і метаболічний ацидоз. Щодо порушення канальцевої реабсорбції, пошкодження клітин канальцевої епітелії, відповідно, спадкове або набуте зниження активності ферментів і транспортних білків, які забезпечують реабсорбцію і секрецію. Порушення енергозабезпечення – це внаслідок гіпоксії, голодування, гіповітамінозів і надлишок речовин, які реабсорбуються. Цей механізм стосується порогових речовин, таких як глюкози, гідрокарбонатів. Якщо концентрація цих речовин перевищує пороговий рівень, їх надлишок виводиться з сечею. Порушення гуморальної регуляції процесів реабсорбції, вони вже пов'язані із змінами місту в крові альдостерону, вазопресину, перицердного натрій уретричного гормону. Щодо порушень канальцевої реабсорбції, канальцева реабсорбція, найважливіші порушення реабсорбції виникають при запальних та дистрофічних змінах канальцевої епітелії і проявляються порушенням концентраційної функції нира. Це гіпостенурія, стійке зменшення відносної густини сечі в межах, відповідно, менше норми. Так? В свою чергу, ізостенорія – це густина сечі, утримується на рівні густини фільтрату і становить 1,1. Популярна протеїнемія, глюкозорія, аміноацидорія, ацидорія, порушення реабсорбції неорганічного фосфату і кальцію, ну і комбіновані тубулопатії або так званий синдром Фанконі. Щодо порушень канальцевої секреції, поділяється на дві такі групи – канальцевий ацидоз
і гіперуркемія. Основний механізм при канальцевому ацидозі – це гальмування аміноацидогенезу та секреції водорових іонів. Як наслідок тубово інтерстиційного синдрому, який характеризується атрофією епітелія канальців, нефрона та склерозом строми. Гіперурикемія, як наслідок порушення секреції сечової кислоти, виникає ниркова форма подагри. Щодо гострої ниркової недостатності, це раптове припинення або різке зменшення функції обох нирок або єдиної нирки. При цьому порушуються такі процеси в нирках, як фільтрація, реабсорбція, секреція. Ну, як наслідок, нирки втрачають здатність виводити кінцеві токсичні продукти обміну і підтримувати сталість внутрішнього середовища організму. Є певні групи причин гострої ниркової недостатності. Знову ж таки, це переренальні, ренальні і постреональні. Внаслідок того, що преренальні фактори впливають на кровопостачання, тобто саме забезпечення фільтрації, реабсорбції, секреції як ренальних причин, ну і знову ж таки елементи порушення постренальні причини – це елементи порушення самого сечовиділення відповідно. Преренальні причини – зменшення об'єму циркулюючої крові, розташування судини, збільшення судинної ємкості, гостра серцева недостатність, емболія легеневої артерії, тромбоз ниркових артерій, відповідно. Ну і суть впливу в тому, що значне порушення кровообігу в нирках, як наслідок, значне зниження ефективного фільтраційного тиску, втрат клубочкової фільтрації. Щодо ренальних причин гострої ниркової недостатності, ну, перш за все, ішемія нирок, нефротоксини, ушкоджувальна дія пігментів, гострі запальні захворювання нирок, стани пов'язані з вагітністю, такі як септичний аборт, наприклад, еклампсія, післяпологова кровотеча, реноваскулярні захворювання. Щодо постренальних причин гострої ниркової недостатності, ну, перш за все, обтурація сечововідних шляхів сечовими камінцями, пухлиною, згустками крові після травми нирок, сторонніми тілами, запальним набивком, стиснення сечововідних шляхів, може бути аденома простати, відповідно, пухлина сечового міхура, збільшення лімфатичні вузли, спайки. Ну і суть впливу – це порушення відтоку сечі, яке призводить до збільшення тиску первинної сечі в капсулі ниркових канальців та зменшення фільтрації. Щодо патогенезу самої гострої ниркової недостатності, преренальні фактори – це зменшення ниркового кровотоку, ішемія нирок і незворотні структурні зміни в клубочках і канальцях. Ренальні фактори – це пряме ушкодження структур клубочків і канальців, обструкція просвіду канальців некротичними масами та вихід фільтрату в інтерстиції. І, відповідно, постренальні фактори – підвищення тиску в капсулі клубочка, зменшення інтенсивності ниркового кровотоку, току під впливом ангіотензину і тромбоксину А2. Відповідно, це все призводить до різкого зменшення ефективного фільтраційного тиску та швидкості клубочкової фільтрації, ну, як спільний знаменник, до якого зводиться дія всіх названих факторів або причин. Стадії гострої ниркової недостатності, початкова період дії фактора, який спричинив саме гостру ниркову недостатність, ця стадія триває від декількох годин до декількох днів. Відповідно, олігорична стадія оліго та анурії. Ну, саме олігорія – це зменшення добового діурезу менше 500 мл, анурія – це вже 100 мл і менше. Саме в цю стадію діагностують гостру ниркову недостатність за зменшенням кількості сечі та настанням біохімічних маркерів токсемії. Ну, відповідно, будуть домінувати симптоми водного отруєння організму, азотемії, порушення електролітного балансу, метаболічного ацидозу. Знову ж таки, після початкової олігоричної стадії, третя стадія – це стадія поліурії або діуретична стадія, кількість сечі перевищує 2 літри за добу. Четверта стадія – це стадія видуження, характеризується відновленням ниркових функцій. Ну, крім того, гостра ниркова недостатність супроводжується високим показником смертності, це навіть біля 40%.
Загалом гостра м'якова недостатність вважається клінічним синдромом, який характеризується значним і різким зниженням швидкості клубочкової фільтрації, в результаті чого нирки втрачає здатність підтримувати склад рідин організму. Нормальне значення, відповідно, швидкості клубочкової фільтрації – це 100-140 мл за хвилину. Ну, відповідно, гостра ниркова недостатність розвивається, коли, відповідно, ця швидкість знижується до 1-10 мл за хвилину. Ну і порушення ниркових функцій, коли діурез знижується до 500 мл. Цей стан називають олігорією. Якщо добовий об'єм, ще раз підкреслюю, 100 мл сечі добовий, то це говорить про анурію. Три категорії причин – преренальні, ренальні та постренальні. Якщо говорити про преренальні – зменшення об'єму циркулюючої крові, розширення судин, серцева недостатність, інфаркт міокарда, ренальні – ішемія нирок, нефротоксини, запалення, реноваскулярні захворювання. Ну і постренальні – це обструкція сечоводів, камені, згустки крові, пухлини, ну і обструкція на рівні виходу сечового міхура, це гіпертрофія простати і карцинома. Чотири фази – початкова, олігорична, діуретична і фаза видуження. І щодо прогнозу, високий показник смертності, найвища смертність, тут дають ішемічна і травматична гостра ниркова недостатність, це біля 50-70%. Щодо хронічної ниркової недостатності, перш за все, це симптоми комплексу, зумовлений прогресуючим порушенням ниркових функцій. Морфологічний еквівалент хронічної ниркової недостатності – це нефросклероз. Початкові ознаки з'являються при зниженні маси діючих нефронів до 50-30% від вихідної кількості. Ну, нирка має значні компенсаторні можливості, в тому числі ви згадаєте тут юкстомедулярні нефрони. Клінічно виражена картина і термінальна стадія – це вже нижче 10% маси діючих нефронів. Зниження швидкості клубочкової фільтрації призводить до нижче 10 мл за хвилину, призводить до розвитку термінальної стадії хронічної ниркової недостатності. Щодо причин, первинні захворювання клубочків, первинні захворювання канальців, відповідно, тубулопатії, хвороби обміну речовин, судинні захворювання, системні захворювання сполучної тканини, обструктивні нефропатії, вродження аномалії нирок. Ну, щодо патогенезу, механізми зниження функції нирок, це зменшення кількості функціонуючих нейронів і значне зменшення клубочкової фільтрації в кожному окремому нефроні, відповідно, без зменшення їх кількості. Ці механізми, незалежно від причини ураження нирок, призводять до змін біохімічних констант крові, це синдром азотемія, тяжких порушень обміну речовин і системного ураження організму. Називається так званий уремічний синдром внаслідок затримки в організмі азотистих залишків, пептидних гормонів, середніх молекул так званих. Відбувається отруєння організму речовинами, які не можуть бути виведені нирками і стають для цього організму відповідно отрутою. Уремія – термін, який вживає для опису клінічної симптоматики хворих з термінальною стадією хронічної ниркової недостатності. Щодо системних уражень при хронічній нирковій недостатності, найбільш часті прояви уремічного синдрому – це артеріальна гіпертензія, серцева недостатність, анемія, порушення гемостазу, уремічна гастроентеропатія, уремічна енцефалопатія, уремічна легеня і ниркова остеодистрофія. Щодо системних уражень при хронічній нирковій недостатності, патогенез анемія – це дефіцит еритропоєтину, вплив уремічних токсинів на кровотворення, вплив інгібітора еритропоезу, гемоліз еритроцитів, кровотечі, маткові, носові, шлунково-кишкового тракту. Ось так виглядає картина периферійної крові при анемії, морфологія нормальних, відповідно, еритроцитів. Системні ураження при хронічній нирковій недостатності – це патогенез артеріальної гіпертензії однієї з найсильніших уремічних отрут. Відповідно, зменшення екскреції натрію, збільшення об'єму позаклітинної рідини, гіперпродукція реніну, ангіотензину 2, альдостерону, ендо,
Тилін-1 і зменшення утворення депресованих простагландинів, кінінів, оксиду азоту. Щодо системних вражень при хронічній нирковій недостатності, це шлунково-кишкові синдроми, відповідно, анорексія, нудота, облювота, діарея, виразки, кровотечі шлунково-кишкового тракту, системні ураження у вигляді урємічної або водяної легені. Це інтерстиційний альвеолярний напряг внаслідок гіпергідратації, підвищеної проникності судинних стінок, метаболічного ацидозу. Патогенез наркової остеодистрофії, тут уже йде формат зменшення утворення активної форми вітаміна D, зменшення всмоктування кальцію в кишках, клубочковий ацидоз, зменшення екскреції фосфатів, ну і в подальшому резорбція самої кістки. Ну, причини, принципи самого лікування хронічної ниркової недостатності – це трансплантація нирки і програмний гемодіаліз, тобто штучна нирка. Системні ураження при хронічній нирковій недостатності, анемія, порушення згортання крові, гіпертензія відповідно діастолічна, урємічна пневмонія і артеріальна гіпертензія, урємічна енцефалопатія, периферійна нейропатія, м'язова слабість, ниркова остеодистрофія. Щодо уремії, уремія – це вже гостре або хронічне самоотруєння організму, зумовлене нарковою недостатністю, накопиченням в крові головним чином токсичних продуктів азотистого обміну, азотемія, порушенням кислотно-основного і осмотичного стану. Більшість симптомів з'являється після падіння, відповідно, швидкості пацієнту фільтрації, так, нижче 20 мл за хвилину і стають добре вираженими при значеннях нижче 10 мл за хвилину. Патогенез уремічного синдрому, в його розвитку мають значення уремічні токсини. На сьогодні окреслено невелику групу речовин, які можна розглядати як уремічні токсини. Це продукти азотистого обміну. Сечовина, похідні гуанідину, ароматичні сполуки, такі як феноли, ароматичні аміни, індоли. Також конюгові амінокислоти, низькомолекулярні пептиди, нагромадження пептидних гормонів, дефіцит сполук, які не синтезуються при відповідно уремії. Ну і гломерулонефрит, переважно інфекційно-алергійне захворювання, яке морфологічно характеризується дифузним пошкодженням мембранних структур клубочка і клінічно проявляється олігорією, гематорією, протеїнерією, артеріальною гіпертензією і набряками, двобічним ураженням. Гломерулонефрит поділяють на гострий та хронічний. Етіологічно це захворювання різних органів, скарлатина, інфекційні захворювання, вакцинація. От, ще раз підкреслю, що гостра форма розвивається близько 6-12 діб після інфікування, може протікати циклічно і латентно. Відповідно, симптоми гострого гломерулонефриту – це поява перших ознак через один, навіть 3 тижні з моменту появи інфекційного захворювання. Характеризується появою головного болю, слабкості, нудоти, легкої форми ознобу, зменшення обсягів сечі. Набряклість відзначається, як правило, на обличчі або одутловатість обличчя, так зване ураження серцево-судинної системи, ну і гематорія, з якої сечі відзначається наявність домішків крові. Хронічний гломерулонефрит – це вже форма розтягнута захворювання, яке не завершується безслідно терміном за один рік. Автоматично вважається хронічною. Клінічні форми хронічного гломерулонефриту – це нефротична форма, гіпертонічна форма, змішана форма і латентна форма. Щодо пілонефриту, це запальне інфекційне захворювання нирок, пов'язане переважним ураженням канальцевої системи нирки та інфекції ниркових мисок, але спричиняють стафілококи, ентерококи та мікроорганізми. Ну і фактично пілонефрит – це так званий гнійний нефрит, який може бути гострий або хронічний перебігом. Хворіють переважно жінки, тут відповідні чоловіки, жінки 1 до 5.
Що зумовлено анатомічною будовою уретри, тобто це короткий шлях 4-5 см, крім того, зміна гормонального статусу. Ось так виглядає в нормі і при пієлонефриті схематичне зображення самої структури нирки. Ось етіології пієлонефриту – це орогенне розповсюдження інфекції. Інфекція може проникати в нирку, в тому числі в миску гематогенним шляхом. Також його виникнення визначається реактивністю організму і низкою місцевих причин, які зумовлюють порушення відтоку сечі та сечовий стаз. При гострому пієлонефриті проміжна тканина всіх шарів нирки набрякла і густо інфільтрована нейтрофілами, з'являються мікроабсеси, геморагії, нирка збільшення повнокровна, порожнини мисок і чашечок, розширені, заповнені мутною сечею або ж великою кількістю лейкоцитів. Процес ускладнюється утворенням карбункула нирки, з'єднанням гнійних порожнин із мискою і переходом запалення на фіброзну капсулу волокнисту, так, і навколо ниркову клітковину. При хронічному пієлонефриті характерне поєднання склеротичних процесів з ексудативно-некротичними. Розвити збережених каналів розширені і наповнені колоїдним містом епітелії. Приплюснутий така нирка забудови нагадує щитоподібну залозу. В свою чергу ускладнюється нефрогенною артеріальною гіпертензією і хронічною нирковою недостатністю. Симптоми частей болісне сечове опускання, підвищення температури тіла, білю попереку. Локальне може бути також підвищення температури внаслідок запалення, сонливість, ну і загальне нездужання. Щодо сечокам'яної хвороби, захворювання пов'язане з порушенням обміну речовин, коли в нирках або сечововідних шляхах речовинні солі, які в нормі містяться в сечі, випадають в осад і утворюють камені, які заважають виведенню сечу. Сечі. Фактори, які сприяють виникненню сечокам'яної хвороби, це загальні і місцеві. Щодо загальних порушень мінерального обміну, характер харчування, мінеральний склад питної води, авітаміноз. Місцеві – це запалення, сечовий стаз, трофічні і моторні порушення функції чашечок, мисок і сечоводів. Патогенез камені перекривають шляхи відтоку сечі, викликають відповідно розширення, атрофії, запалення, склероз тих відділів сечововідних шляхів, які розташовані вище цього перекривання. І, наприклад, камені миски спричиняють піелоектазію і гідронефроз, камені чашечки гідрокалікоз, камені сечовода, гідроуретронефроз. Ну і інфікування тут уже призводить до розвитку піонефрозу, уретриту, пієліту, піелопаранефриту, і процес може ускладнитися орогенним сепсисом і хронічною нирковою недостатністю. Симптоми: ниркова коліка, сильний біль в попереку в ділянці живота внаслідок відкладення травмування, так, гострими краями, наприклад, каменів. Такі подразнені сезові оболонки сечововідних шляхів, ну і підвищення температури. Щодо нефросклерозу, це вже ущільнення і зморщення нирки в результаті того, що на місці загиблих нефронів розростається сполучення тканини, внаслідок чого нирка втрачає здатність повноцінно виконувати свої функції. Первинний нефросклероз обумовлений порушенням кровопостачання ниркової паренхіми, є наслідком патологічних процесів, безпосередньо не пов'язаних з нирками. Це гіпертонічна хвороба, атеросклероз 1, вікові зміни, отруднений венозний відтік. Ну і атеросклеротичні нефросклероз, тут мають крупно горбиста зморщена форма зору. Вторинний нефросклероз є результатом прогресування захворювання нирок запального або дистрофічного характеру. Серед них гломерулонефрит, пієлонефрит, нефролітіаз, туберкульоз нирок, сифіліс, ревматизм та інші. Щодо симптомів, на ранніх стадіях нефросклерозу виражені вони незначно, але перші зміни можна виявити за лабораторними аналізами, що відображають функції нирок. В аналізі сечі такі відхилення: збільшення добового діурезу, виділення більшої частини сечі в нічний час,
Нікторі появи великої кількості білка, виявлення еритроцитів і зниження питомої ваги. Біохімічний загальний аналіз крові відповідно буде підвищення рівня токсичних продуктів, зниження загального білка, відхилення від норми концентрація калія, магнію, фосфору, зниження рівня гемоглобіну і тромбоцитів, підвищення концентрації лейкоцитів. У пацієнтів з прогресуючим відповідно нефросклерозом визначаються високі показники артеріального тиску, слабкість, головні болі, набряклість, напади стенокардії, серцева недостатність, порушення серцевого ритму, ендокрівія, посиніння шкіри, порушення зору. Щодо оліго та анурії, різке зменшення сечового ділення або повне припинення сечового ділення. В нормі нирки повинні виробляти 1,5 літра рідини за добу вторинна сеча. При олігорії 500, при анурії відповідно 100 за добу. Додатково виведення з організму рідин та інші захворювання, патології нирок, а також механічні це закупорювання каменями, пухлиною, згустком крові, травми. Щодо симптомів, часті позиви до сечового опускання, біль при сечовому опусканні, свербіж, печія, нудота, блювання, діарея. Ниркова недостатність, загальна така схема щодо класифікації. Ниркова недостатність, ще раз підкреслюю, це патологічний стан, який виникає внаслідок неспроможності нирок підтримувати сталість внутрішнього середовища організму. За клінічним перебігом гостра хронічна ниркова недостатність, за етіологією ренальна, преренальна, постренальна і за патогенезом клубочкова і канальцева або гломерулярна і тубулярна. В залежності від порушених функцій парціальна і тотальна порушення клубочкової фільтрації, канальцевої реабсорбції, канальцевої секреції і порушення всіх ниркових функцій. Загалом захворювання нирок – це гломерулонефрит, воно може бути двобічним імунозапальним ушкодженням ниркових клубочків з нефротоксичним імунокомплексним механізмом ураження клубочків. Наслідок підвищення проникності клубочкового фільтра при гломерулонефриті – це гематорія, поява еритроцитів в сечі. Ну і вона може бути ниркова гематорія при гломерулонефриті і позаниркова при сечокам'яній хворобі, травмі нирок. Ну, такий вигляд, наприклад, мають при мікроскопії пошкодження еритроцитів сечі. Протеїнурія – виділення білка з сечею, як наслідок підвищення проникності клубочкового фільтра. Селективна протеїнурія, неселективна і масивна. В свою чергу, як прояви гломерулонефриту, це гематорія, протеїнурія, це як наслідки збільшення проникності гломерулярного фільтра. Прояви, набряки, артеріальна гіпертензія, олігорія, азотемія. В свою чергу нефротичний синдром, як порушення клубочкової фільтрації, це наслідок значної втрати сечею, білка плазми крові і реакції систем підтримки гомеостазу на цю втрату. В свою чергу етіологічні чинники ниркові або гломерулонефрит та позаниркові, це такі як пухлини, діабетична нефропатія, амілоїдоз, системні захворювання, гепатити, цироз печінки, впливає на відкладання базальної мембрани імунних комплексів, амілоїду, глюко і ліпопротеїдів, алергічні реакції, запалення в клубочках виникають, підвищення проникності як результат капілярів клубочків. Для білків плазми крові, масивна протеїнерія, гіпопротеїнерія і як результат це набряки. Ну і гіпопротеїнемія впливає на активацію синтезу ліпопротеїдів печінки, внаслідок цього виникає гіпер- і дисліпопротеїнемія. Щодо наслідків втрати білків при нефротичному синдромі, ну перш за все, в залежності від видів білків, це імуноглобуліни, компоненти комплементу, альбуміни і білки, що транспортують мікроелементи. Відповідний вплив при цьому. Уремічний синдром супроводжує розвиток гострої хронічної ниркової недостатності.
Підкреслюю, що пієлонефрит – інфекційно запальне захворювання слизової балонкосочкових шляхів і паренхіми нирок з переважним ураженням інтерстиційної тканини. Як ми вже згадували, сечокам'яна хвороба, що називається нефролітіаз або нирково-кам'яна хвороба, зустрічається така назва, вона вже обумовлена утворенням каменів в паренхімі нирок і в лоханкосечовідному сегменті сечових шляхів. В свою чергу, великий такий розділ медицини, який займається вивченням будови і захворювань нирок, нефрологія, така спеціальність, як нефролог, досить такі складна, але в той же час досить цікава. Щодо інфекцій, загалом, якщо говорити про поширення інфекції, це не східний і висхідний шлях. Несхідний через кров під час ангіни захворювань, наприклад, каріес з ротової порожнини захворювань. Щодо висхідної, це під час захворювань нирок і сечовивідних шляхів. Несприятливі чинники, які сприяють захворюванням сечової системи, це перевтома, інфекції, зменшення захисних сил, гіповітаміноз. Немала частка належить зловживання алкоголю і навіть зловживання великої кількості спецій. Щодо гломерулонефриту, тут уже імунокомплексне дифузне ураження клубочків обох нирок, яке проявляється гематорією, протеїнурією та гіпертензією, може призвести до порушення їх функцій та розвитку ниркової недостатності. Гломерулонефрит причини інфекційні, неінфекційні, ну а також не варто забувати про переохолодження організму, рефлекторно порушується кровотік в нирках. Симптоми: загальна інтоксикація, тупий біль в поперековому відділі, кров в сечі, зниження діурезу, відповідно набряки, підвищений артеріальний тиск. Досить таке високе місце серед усієї патології нирок, це третє місце за актуальністю гломерулонефрит. Поширеність в популяції, хворіють діти різного віку, до року природжений нефротичний синдром, і перебіг захворювання та прогноз залежить від віку, та після 10 років часто хронічний гормонзалежний перебіг. Профілактика. Якщо у кров у сечі підвищений тиск, набряки, необхідно звернутися відповідно до лікаря. Ось виключити, обмежити споживання солі, зменшити споживання білкової їжі, в тому числі. При пієлонефриті, як загальному запальному захворюванні організму з переважним вогнищем інфекційними запальними ураженнями канальців, інтерстицію, ось це 7% у дітей, наприклад, які мають гіпертермію. Переважно це дівчатка до 6 років, знову ж таки, важливий момент розуміння саме особливості жіночої статевої сечостатевого апарату в нефрологічних стаціонарах і в соматичних відділеннях легень. Якщо коротко, пієлонефрит – це запалення ниркових мисок, які мають інфекційний, як причини, інфекційні процеси, гематогенний шлях і переохолодження організму. Варто підкреслити, що є таке поняття, як міхурово-сечововідний рефлюкс – це протиприродний закид сечі сечової міхура в сечовід. От 5 ступенів існує, критеріями є висота закидання сечі і ступені розширення сечоводу. Ну, ось так виглядає в нормі, це у вигляді рефлексів, які ви бачите. Знову ж таки, інший формат – це цистит, запалення слизової оболонки сечового міхура, що супроводжується порушенням його функції, ну, і інфікування, знову ж таки, висхідний, несхідний, лімфогенний, гематогенний шляхи. Знаки циститу – це характерні гострий початок, біль. От, ну ось тут знову ж таки здорова поверхня сечового міхура і слизова оболонка при циститі. Уретрит, запалення сечівника. Біль, свербіж, дискомфорт, виділення сечівника. Тут будуть прозорі, мутні запахом ці виділення. Ну і
часте сечовипускання, але при уретриті це сечововиведення, воно буде характеризуватися наявністю болю, тому що слизова оболонка, яка буде запалена при уретриті, буде подразнюватись сечею. Інфекція сечововідних шляхів. Немає чітких даних про локалізацію ураження нирок, але є ознаки транзиторного запалення так званих нижніх сечововідних шляхів. Ну і тут інтоксикація, дезурія, лейкоцитурія, бактеріурія, функція нирок не страждає при цьому, триває 3-5 днів. Щодо хронічної, ще раз тут підкреслити варто, що хронічна ниркова недостатність – це незворотнє порушення всіх функцій нирок, які є результатом погіршення секреторної, метаболічної, секреторної функції, що веде до розвитку клінічних симптомів уремії. Ну, відповідно, природні вади розвитку, вторинний пієлонефрит, туберкульоз, обструктивна уропатія, системна гломерулопатія як причини хронічної ниркової недостатності. Клінічні ознаки уремії – це анемія, невропатія, ниркова остеодистрофія, ацидоз, артеріальна гіпертензія, імунодефіцитний стан, зниження клубочкової фільтрації, лікування, тут і дієта, корекція анемій, це хронічної ниркової недостатності для пригнічення парадгормону оксикальцитріол, корекція кислотно-лужної рівноваги, корекція гепарозмії, ну і показники до гемодіалізу дуже важливі. Сам гемодіаліз, кров з артерії проходить через спіральну мембранну трубку і надходить у вену. Трубку вміщують резервуар з діалізатом, і продукти обміну проникають у діалізат. Складний процес. Саме головне те, що це повинно проводитись практично впродовж всього життя і без затримок в часі. Ниркові камені – це вже утворення ниркових каменів. Це хвороба, яка характеризується появою осадкових утворень зі складових частин сечі. Камені, фосфати, урати, оксалати відповідної форми. Сеча має певні свої такі характерні особливості. Ну, був такий період, що за тим, як виглядає сеча, крім того, який вона має запах і навіть в свій час смак, так, визначали, встановлювали діагноз тільки по характеристиці сечі. Ну, що корисно ниркам? Звичайно, це фізичне навантаження, рух, смачна корисна їжа, достатня кількість рідини. Ось, ну і саме головне, щоб ця рідина відповідно була фізіологічно сприйнятлива. Ну і тут якраз в березні відзначається Всесвітній день нирки. Це в цьому році 9 березня. Кожного другого четверга березня відзначається такий день за ініціативою Всесвітнього нефрологічного суспільства або спілки. Ось також 2006 року. Тут йде основний акцент на профілактику захворювань, своєчасне лікування, загартування, вживання ліків лише за призначенням, дотримання правил особистої гігієни, ну і активний спосіб життя.